Розкидане гілля, спиляні стовбури, а на їх місці – припарковані автівки. У дворі на вулиці Соборності у Луцьку вирізали дерева. Місцеві обурюються, мовляв, рослини були здорові, слугували хорошим затінком влітку і просто милували око. По поводу такого, то, звісно, це ужасно. Я навіть не розумію, зачем. Тобто, що тут будуть робити? Що це? Площадку? Или, як от на відродженні, просто все зацементували? Просто ужасно. Активіст Віктор Мархалевський став свідком вирубки. Каже, що в цьому дворі, як і в десятках інших, таким способом нібито роблять додаткові місця для паркування. І це стає справжньою проблемою для лучан. Намагаються різними маніпулятивними засобами порізати дерева, які хоч трошки створюють хоч якусь тінь. Я знаю багатьох людей на проспекті Соборності, які завішують просто якимись газетами вікна для того, щоб в кімнатах можна було літом якось хоч якось знаходитись, тому що розжарюється приміщення неймовірно. Дозвіл на вирубку був, розповідає очільниця міського відділу екології та мешканка цього ж двору Оксана Лисак. Тільки от зрізати, згідно зі всіма документами, повинні були лише 7 дерев, а знищили 12. Було звернення від мешканців будинку 25А про те, щоб видалити пересінні і сухостійні дерева. Ми їм дали дозвіл на видалення 7 дерев, 3 з них, які були мертві сухостійні. Але вони на свій розсуд вирішили, новостворене ОСББ, знести ще додаткові дерева, які абсолютно не були погоджені з нами і не підлягали тому, що вони були великі, здорові, дуже гарно прикрашали. І ми самі страшенно обурені цим фактом. За словами Оксани Лисак, контролювала вирубку заступниця голови ОСББ. У мене навіть є відео, і вона на тому відео стоїть там збоку і керує там всім. Як виявилось пізніше, саме ця жінка та сама ініціаторка знищення дерев. Проте свою причетність вона заперечила повністю. Де керує ОСББ? Хто в керівництві? Ви знаєте? До адвоката. В нас і адвокати займаються цими справами. Ви не заступниця голови ОСББ? Ні. І не в правлінні ОСББ ніяким чином не прив'язані? Хто? Ви особисто? Ні. Просто мешканка? Мешканка. Щось таке, як видумані, 12-30 я вийшла. Тим часом в управлінні екології вже готують матеріали для передачі в правоохоронні органи та екоінспекцію, аби винні в цій історії були покарані. Конкурент. Новини Луцька та Волині. Підпишись, поділись, прокоментуй.